Що тільки не намагались зробити виробники із звичайної комп'ютерної мишки, аби привернути увагу покупців. Дивували і властивостями трансформера, і різноманітними підсвітками, і просто куметними формами. Але справді вразити може щось дійсно унікальне. Наприклад, мишка-сканер. Цей маленький, на перший погляд, звичайний робочий гаджет увібрав у себе усі функції та можливості справжнього великого сканера. Така мишка відзніме і перенесе в комп'ютер буквально все, що трапиться їй на шляху. Для цього достатньо натиснути одну лише клавішу і протягти мишку поверхнею зображення. Усе відбувається у режимі реального часу. І ніяких вам правил та послідовностей. Водіть мишею, як вам заманеться. Відсканований текст одним натиском клавіші вставляється у звичайний вордівський документ. Ви можете редагувати його, додавати чи забирати будь-які літери та слова. Приємно, що така мишка-сканер чудово розпізнає українську мову. Жодних помилок у зісканованому тексті ми не виявили. Є можливість окремо відсканувати таблицю, вставити її у відповідну програму на комп'ютері і далі повноцінно із нею працювати. А ще така мишка відтворить і будь-яке зображення. Наприклад, малюнок вашої дитини. Маючи його у цифровому вигляді, можете розіслати шедевр усім родичам на телефон. А вони, в свою чергу, можуть, наприклад, встановити його як головну заставку на робочому столі мобілки чи просто милуватися талантами підростаючого покоління.